Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дейнега – ще один політичний стартап в Міноборони. Пише в своєму телеграм-каналі Євген Карась. Далі мовою оригіналу. Резніков був як мінімум непоганий міністр, але я бачу, понеслись швидкі рішення, які хтось протискає. Резніков піде, а персонажі лишаться. Дейнега колись був причетний до воєнного фонду «Повернись живим», але давно не має жодного відношення до фонду. Після реформ у фонді в 2019-2020 році навпаки стрімко покращилась робота. Почалась повномасштабна війна. І Дейнега не попросився назад в «Повернись живим». Це компетентна структура. Ні, Дейнега лазив по кабінетах чиновників, шукав фінансування на медіапроєкт. Знайшов. Намагався пробитися до влади, виконував специфічні прохання. Успішно знайшов те місце, де треба лизнути. І, вочевидь, після відставки Резнікова мріяв вторгувати міністра. Почав політичну кар'єру. Чи пішов Міноборони реформувати? Ні, пішов займатись медіа. Тобто рекетир Майданюк контролюватиме закупівлі, а Дейнега розповідатиме, як все добре. За ці 10 місяців війни Дейнега не воював, а робив медіа. Чи зможе проявити характер? Ніколи особисто не пересікався, але ми мали полярні політичні погляди, тому наговорював на нас втиху. Ми билися на вулицях з росіянами і тітуханами. Нас подавали в розшук, за мною стежили люди Медведчука. Дейнега, сидячи на дивані, розповідав, вони шкідливі. Зате прийшов час і Портнов взявся за Дейнего. Егоцентричний нарцис дико перелякався з них зефірів. При зустрічі навіть плакався нашому Сергію Бондару. Давайте разом, це пиздець, мені страшно. Ну як разом, ми воювали, добилися штурмом КНУ Шевченка, аби Портнова зняли з посади, а Дейнега ховався. Я не мав на нього злави, він взагалі десь зник. І тут обана, півроку війни. Зустрічає як сміливий реформатор, щось там знову Карась, рука Кремля, каже. Уявляєте принциповість персонажа? Страшно, звик Карася, небезпека мене, смокче медіа грант. Всі на війні, лізь до корита. Міністр оборони хитнули, хапай посади. Навіщо міністерство війни, Дейнеги і Майданюки? Навіщо ракетири, дезертири і політикани? Також Карась підкреслює, ну і є особисте спостереження. Віталік під час війни тис руку, заглядав у очі і клявся у разом до перемоги одному високопосадовцю. В цей же час на нього вийшли люди від іншого високопосадовця і запропонували втиху шатать першого. Віталік погодився. Дуже промовиста історія, перспективний політик. Але пішов нафіг з Міноборони. Іди в депутати. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.